Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Пандемія COVID-19. Як вірус може позначитися на виборчому процесі? Сьогодні нам розкаже соціолог, аналітик, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Оксана Зубарєва. Я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, чи може пандемія вплинути на виборчі процеси? Якщо так, то яким чином? Ну, безумовно, зараз Україна і весь світ стикнувся з пандемією COVID-19, другою хвилею. На сьогоднішній момент ми фіксуємо антирекорд, наступний антирекорд України. На сьогоднішній момент 5300 чоловік офіційно підтверджених приріст з COVID-19. По Дніпру ми фіксуємо також невтішну статистику. На 8 годину ранку 8 жовтня було офіційно підтверджено, лабораторно діагностованих 5673 випадки. Дійсно, така ситуація породжує питання і є своєрідним викликом перед українською спільнотою, перед українською державою і перед світовими співтовариством, яке також опинилося в ситуації електорального вибору. І, безумовно, ми маємо говорити про місцеві вибори 25 жовтня з урахуванням стрімкого поширення коронавірусної інфекції. Тому відповідні, звичайно, корективи будуть внесені. А які причини основні такі можна назвати зростання кількості хворих у нашому місті, області? Якщо говорити про суто місто Дніпро, то ми бачимо, що з початку робочого тижня комісією з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Дніпро, рішенням комісії Дніпро віднесено в помаранчеву карантинну зону. Так, дійсно, ми фіксуємо об'єктивне погіршення епідеміологічної ситуації. Однак, в даному випадку ми також робимо акцент, що, на жаль, ситуація з пандемією в Дніпрі опинилась в фокусі політичних маніпуляцій на сьогоднішній момент. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що деякі політичні сили і лояльні до них засоби масової інформації розглядають ситуацію з стрімким поширенням коронавірусної інфекції в Дніпрі виключно в фокусі неефективної діяльності органів місцевої влади. Ну, насамперед, пов'язують поширення коронавірусу з святкуванням 244-ї річниці Дня міста. Але об'єктивно не враховується ряд інших факторів, які могли б призвести до подібної ситуації. Про що йде мова? Ну, по-перше, досить довго відкладалися якісь рішення, які б стосувалися діяльності вищих навчальних закладів на території Дніпра. Ми розуміємо, що Дніпро – це велике промислове місто, в якому сконцентрована велика кількість вишів. І ми маємо студентів, яка є найбільш соціально активною категорією населення, яка включена в різні комунікативні мережі, і яка навіть не маючи активних симптомів хвороби, може бути потенційно небезпечним переносчиком інфекції для категорій більш вразливих, тобто для старших вікових категорій з супутніми хронічними захворюваннями. Також бомбою уповільненої дії стали гуртожитки. Масова концентрація людей з різних регіонів, не завжди дотримання карантинних норм, тобто провітрювання приміщень, дезінфекція тих же самих приміщень, призвели до того, що саме це могло стати тією бомбою повільненої дії, яка призвела до масового розповсюдження коронавірусної інфекції зараз в Дніпрі. Ну, також досить незрозумілі поїздки, організовані представниками деяких політичних сил до Харкова, в той момент, коли Харків уже був віднесений до помаранчевої карантинної зони. Вони також є незрозумілими на тлі такої загрозливої ситуації, яка пов'язана з розповсюдженням коронавірусної інфекції. Тому, на жаль, ми говоримо про дійсно об'єктивне погіршення епідеміологічної ситуації. І, на жаль, ми на сьогоднішній момент констатуємо факт того, що ситуація з пандемією, особливо в контексті Дніпра, опинилась в полі політичних махінацій. От, до речі, питання щодо гуртожитків. Закрили вже університети на дистанційне навчання, вони перейшли на карантин. Що з гуртожитками? Студентів будуть виселяти або якось регулювати цей момент, аби вони не були, знову ж таки, поширювачами хвороби? Ну, студенти повинні, якщо вони залишаються проживати у гуртожитках, дійсно вони мають на це об'єктивне право, вони повинні написати заяву на момент карантинних обмежень, що вони дійсно потребують проживання в гуртожитках міста, і при цьому зобов'язуватись дотримуватись карантинних норм, тобто регулярно дезінфікувати приміщення, провітрювати приміщення і дотримуватись карантинних норм. Тобто примусового виселення, звичайно, не буде, але заява з проханням і потреба в житловому приміщенні повинна бути у комендантів гуртожитків.
І дійсно студенти повинні зобов'язуються підтримувати норми епідеміологічної безпеки. Бути соціально відповідальними громадянами, як звичайно, і бути соціально відповідальними, дотримувати соціальної дистанції, дезінфікувати, носити предмети індивідуального захисту, дезінфікувати приміщення, провітрювати приміщення, і це допоможе зупинити дійсно таке стрімке поширення коронавірусної інфекції. Звідки фінансується боротьба з коронавірусом у нашому місті? Незважаючи на те, що центральна влада все ж таки намагається звинуватити місцеву владу в розповсюдженні коронавірусної інфекції, все ж таки основний тягар, пов'язаний з фінансуванням і подоланням наслідків розповсюдження коронавірусу, на сьогоднішній момент лягає на місцеві бюджети. В першу чергу, як зазначає заступниця директора місцевого департаменту охорони здоров'я Юлія Віклієнко, на сьогоднішній момент в Дніпрі повністю вистачає необхідних медичних засобів індивідуального захисту і дезінфікуючих матеріалів, але всі вони були закуплені з резервного фонду місцевого бюджету. На сьогоднішній момент з українського фонду боротьби з коронавірусом, як констатував голова Рахункової палати, не було придбано жодного апарату штучної вентиляції легенів. Це певною мірою пов'язано з тендерною процедурою. Хоча було виділено 289 мільйонів на придбання саме матеріалів і засобів індивідуального захисту і засобів штучної вентиляції легенів. Але на сьогоднішній момент основний тягар, фінансовий тягар, лягає на місцевий бюджет. Повертаючись до теми виборчого процесу, відтермінування виборів можливе у зв'язку з тим, що от зараз така ситуація у нашій області, у нашому місті, тому що, от як мені відомо, саме з точки зору міжнародних стандартів, березень, травень, місяць теж були вибори і місцеві, і національні, і референдуми в інших країнах, от спираючись на практику інших країн. Дійсно, ми бачили прецеденти відтермінування виборів. Так, маємо Польщу, коли вибори повинні були відбутися планові, чергові 10 травня, були перенесені перший тур президентських виборів на 28 червня. По факту це було пов'язано з розповсюдженням коронавірусної інфекції і карантинними заходами. Ми бачили прецеденти, коли в умовах пандемії були все ж таки проведені вибори в ряді країн. І на сьогоднішній момент в Україні доволі неоднозначна ситуація. Зараз ми маємо звернення представників громадськості, громадських організацій, громадських активістів до Кабінету міністрів України, до Міністерства охорони здоров'я України, до Міністерства фінансів України з проханням роз'яснити, дати якісь інструкції на місця з приводу того, яким чином забезпечити безпечне проведення виборів 25 жовтня. Оскільки ми мали законопроект, потенційний законопроект номер 4117, який би врегулював нагальні питання, пов'язані з проведенням виборів в умовах поширення COVID-19, але в результаті зміненого календарного графіку роботи Верховної Ради України на сьогоднішній момент немає можливості прийняти цей законопроект, тому ми маємо рішення від 14 вересня Кабінету міністрів України, яке запроваджує загальні протиепідеміологічні заходи на час проведення місцевих виборів 25 жовтня, і знову ж таки фінансову і організаційну аспект лягає на місцеві бюджети. Знову ж таки, органи місцевого самоврядування на сьогоднішній момент потребують подальших роз'яснень з приводу, які конкретно засоби індивідуального захисту мають бути закуплені. Звертається також громадськість до Міністерства фінансів України з приводу можливих субвенцій з державного бюджету на закупку необхідних засобів для того, щоб дійсно провести вибори в умовах, які б відповідали в першу чергу принципам безпечності. Безпечності для всіх учасників виборчого процесу, для всіх українців. Адже дійсно є ризики. Ризики, які пов'язані з пандемією, і ці ризики стосуються як можливої явки на вибори, хоча, можливо, декому і вигідно, щоб явка була низькою, оскільки на сьогоднішній момент ми бачимо помітне різке падіння рейтингу національних політичних сил.
Тому питання, які на сьогоднішній момент є актуальними, це питання все ж таки подальших роз'яснень на місця, що потрібно конкретно зробити, щоб забезпечити в повній мірі безпечне проведення місцевих виборів. І знову ж таки це питання, яке стосується можливого впливу на явку. І тоді постане питання легітимності взагалі результатів виборів, якщо буде низька явка. Ну, от є основні там заходи безпеки під час самого голосування. А які рекомендації можна дати зараз? Тому що триває виборчий процес, знову ж таки, якісь масові заходи, якісь агітаційні, я не знаю, теж матеріали роздають зараз. От саме у цей період, які можна дати з рекомендації? Ну, дійсно, ми фіксуємо, що якщо ми говоримо конкретно по Дніпру, наприклад, на сьогоднішній момент ми повинні враховувати ще карантинну зону, так, до якої відноситься той чи інший регіон, те чи інше місто. Якщо ми говоримо, звичайно, про помаранчеву карантинну зону, якщо ми говоримо про червону карантинну зону, то ми повинні дотримуватись тих загальнорекомендованих заходів, які спрямовані на припинення розповсюдження коронавірусної інфекції. Це, звичайно, дотримання соціальної дистанції, це носіння засобів індивідуального захисту. Це ті банальні превентивні міри, які здатні вплинути на розповсюдження коронавірусної інфекції. Звичайно, в помаранчевій карантинній зоні існують обмеження, які стосуються масових зібрань людей, тобто концентрації великої кількості людей в малих приміщень. Дійсно, питання проведення виборів в умовах пандемії, воно також повинно якимось чином корелювати з логістикою виборчого процесу, пов'язаного з таким облаштуванням виборчих дільниць, які були безпечними з точки зору дотримання соціальної дистанції, як мінімум. І таким же чином кабінки повинні бути обладнані з урахуванням соціальної дистанції, наявності дезінфікуючих засобів. Якщо, звичайно, регіон або місто відноситься до буферної жовтої зони або зеленої зони, то там, звичайно, пом'якшені карантинні заходи, і там можуть бути по факту і зібрання, і проведення якісь агітаційні заходи, і різного роду передвиборчі дебати і так далі. Які прогнози можна дати на майбутнє у нашому місті? Що нам чекати? Червона зона? Чи все ж таки ми будемо залишатися у помаранчевій? Є які вже аналітичні, можливо, прогнози? От це, ну, судячи по кількості підтверджених лабораторно діагностованих випадків ковід на сьогоднішній момент в Дніпрі на ранок, ще раз повторюся, це 5673 випадки. Це дійсно такий вагомий показник, але рішення стосовно переведення того чи іншого міста, того чи іншого регіону в червону зону, воно ж приймається відповідно комісією з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, відповідно до заповненості ліжко-місць. Це в першу чергу. І, звичайно, відповідно до активного приросту активних випадків коронавірусної інфекції. В Дніпрі це більше 300 за останні добу. Тому, враховуючи дані показники, ми також можемо говорити про те, що можливо спрогнозувати переведення все-таки Дніпра в карантинну зону червоного кольору, скажімо так. Чим це загрожує? Ну, по факту, якщо говорити про місцеві вибори, то на останньому брифінгу очільника Міністерства охорони здоров'я ми почули, що навіть якщо деякі регіони або міста опиняться в червоній зоні, то вибори все одно будуть проведені. Знову ж таки, потребуємо подальших роз'яснень. Тобто це якісь, Степанове, були окреслені якісь загальні моменти, які стосуються організації виборчого процесу. Тобто якась кабінка, яка буде, в які будуть заходити люди, які мають ознаки потенційного захворювання або які не пройшли температурний контроль. Знову ж таки, потрібні подальші роз'яснення щодо того, яким чином будуть голосувати ті, хто знаходиться по факту на самоізоляції, які чітко інструкції повинні дотримуватись ті виїзні бригади, які будуть прибувати до тих, хто знаходиться на самоізоляції, але подав заявку про те, що вони хочуть голосувати і скористатися своїм правом вибору. Це такі питання, які потрібно зараз уже урегулювати, оскільки дійсно по факту до виборів осталось менше, ніж 20 днів, це дуже мало, і ми маємо дуже багато таких
тих от питань, які потрібно вирішувати зараз. Тобто, ще раз звертається експертне середовище, я як представник експертних груп, громадські активісти, громадські організації, ми потребуємо конкретних роз'яснень з боку центральної влади щодо організації і проведення виборів в умовах дотримання безпеки всіх учасників виборчого процесу. Дякую за відповіді. І якщо можна, наостанок розповісти про відмінність помаранчевої зони від червоної. Якщо ми все ж таки потрапимо до червоної зони, чого нам чекати, закриття, як це буде відбуватися все? Ну, ми пам'ятаємо весну 2020 року, так, коли були оголошені жорсткі карантинні заходи, які були спрямовані на припинення поширення COVID-19, але на той момент не було навіть приблизної кількості тих захворювань, про які йде мова зараз. Тому заходи, які будуть націлені на подолання коронавірусної інфекції в умовах червоної карантинної зони, вони подібні до тих заходів, які були свідками яких ми вже були навесні цього року. Тобто це закриття тих, скажімо так, площ, які передбачають можливість концентрації великої скупченості людей, оскільки велика скупченість людей – це потенційна загроза для розповсюдження коронавірусної інфекції. Це дійсно більш жорсткі карантинні міри, які націлені саме на подолання стрімкого поширення. Тобто це ті заходи, свідками яких ми вже були навесні цього року. Що ж, я вам вдячна за відповідь. Сподіваємось, що все буде добре, ми не будемо хворіти і не будемо переходити в червону зону. Від вас, любі глядачі, ми вимагаємо соціальної відповідальності, про яку ми вже сьогодні говорили. Уникайте скупчень людей, носіть маску, користуйтеся засобами особистої гігієни, дезінфекції. Все залежить тільки від вас у першу чергу. Сьогодні ми говорили про те, як пандемія COVID може вплинути на виборчий процес. Як він може позначитися, ми почули від нашої гості, соціолог-аналітик, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Оксана Зубарєва. Я вам ще раз вдячна за відповіді. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте.